там получается Авдеевка, там лес. Да, Алексей Александрович. Так, это вам по... Спасибо вам. Пусть Бог благословит. Разливать, там, грубо говоря, там на бак там на 100 литров. Хоп, залили 100 литров соляры туда раз и заводится. Поэтому, ну, вам это надо по-любому. Спасибо. Спасибо большое. Мясо положила, сено притрусила. Поющее, славящее, слава Ближнего поющее. Поющее, славящее, слава Ближнего поющее. А если б старенький над яслами стоїть, Ісусу спасу пелени стелить. Поющее, славящее, слава Ближнего поющее. Поющее, славящее, слава Ближнего поющее. А ты скорее з Господу приходять, Ісусу спасу дари приносять. Поющее, славящее, слава Ближнего поющее. Хлопці, щоб захищати міст. Як на Великдень ми приїжджали з благодатним вогнем по блокпостах, так і сьогодні на Різдво ми приїхали до вас з різдвяними вітаннями, з гостинцями. Зірка засіяла, плила небесами, над вертепом стала, плила небесами, над вертепом стала. Прилетіли до вертепу, ангели крилаті заспівали і заграли Божому дитяті, заспівали і заграли Божому дитяті. Десь ви гості. Да. Так, кому залишати? Хто роздасть? Спасибо. Давай. Що? Що?